України. Відкритий продовжує тримати інформаційний фронт. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 1610 метрів незламності, незалежності та суверенності. У середмісті Дніпра до Дня Конституції України провели флешмоб. Участь у ньому взяли волонтери та активна молодь міста. У головному документі нашої держави 161 стаття. Стільки було й людей на флешмобі. Кожен учасник тримав плакат з тією чи іншою статтею. Організатори акції пояснюють, це своєрідний пікет, аби кожен українець пам'ятав про основний закон України та слідував йому. На флешмоб прийшли й маленькі українці, які ще й говорити до пуття не вміють, проте свої права вже знають. Стаття 2 – це за суверенітет. Наша територія України є суверенна, незалежна і вона наша, вона українська. Ми хочемо цим показати патріотизм українців і силу духу, що ми не зламні, ми українці і ми маємо бути українцями. Тому що українці – це гордість нації, а нація – нездоланна. Воювати ми не вміємо, а робимо те, що вміємо. Звичайно, ми про це розмовляємо. На жаль, він ще маленький, щоб якось пояснити, углублятися в цю статтю. Але він розуміє, він вже знає, що наша країна єдина, що вона найкраща. Да, синок? Да. Ініціював акцію молодіжний центр Дніпра. Там кажуть, хотіли нагадати українцям про їхні права та обов'язки, затверджені в Конституції. В основі сьогоднішньої акції лежать одиночні пікети та демонстрації. Але сьогодні у нас таких демонстрацій 161, саме стільки, скільки статей в Конституції України. Також ви можете бачити QR-код, відсканувавши який, посилання веде на конкретну статтю. Ну і далі ви можете ознайомитися з усією Конституцією. Слава нації! У Львові в День Конституції України прозвучать симфонії відомого українського композитора, якого намагається присвоїти собі Росія. Максим Березовський – знаний у Європі музикант. Його називають українським Моцартом. Довгий час рукописи творів Максима Сузонтовича вважалися втраченими. Лише на початку 2000-х їх вдалося відшукати у Ватикані, а 2 роки тому – повернути на батьківщину митця в Україну. Симфонії Березовського вже неодноразово звучали у виконанні різних оркестрів в українських містах та за кордоном. І сьогодні найвідоміші композиції українського Моцарта лунатимуть у Львівському органному залі. Зіграє їх симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії, що з початком повномасштабного вторгнення знайшов прихисток у Львові. Ніч на Дніпропетровщині знову була тривожною і з обстрілами. Ворог вкотре поцілив по Криворізькому району, кажуть у штабі оборони області. Вночі російські окупанти вдарили зі ствольної артилерії по прикордонних територіях Широківської громади. На щастя, ніхто не постраждав, немає й руйнувань. А вже зранку рашисти з далекобійною зброєю обстріляли прикордонні території Зеленодольська. Будинки не пошкоджені, обійшлося також без поранених, говорять у Криворізькій районній військовій адміністрації. Водночас влада Зеленодольська заборонила наразі відвідувати паркову та пляжну зони і дачні кооперативи, поки територію не перевірять фахівці. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Громади працюють в штатному режимі. На прикордонній території, межуючи з Херсонською областю, ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Грошей не треба. Виробник байрактарів безкоштовно віддасть Україні ударні безпілотники, на які фонд «Притул» збирав кошти. Турецька компанія «Байкар» відмовилась брати мільйони, що пожертвували на допомогу ЗСУ українці. 3 байрактари Україні подарують. Відповідну заяву виробник опублікував у Твіттер турецькою, англійською та українською мовами, у якій висловлює захоплення такою солідарністю людей. Нагадаємо, збір коштів на безпілотники для української армії оголосили 22 червня. За тиждень планували зібрати 500 мільйонів гривень, натомість за 3 дні назбирали 600 мільйонів.
Потрібні добровольці, а також тканина та фарба. Це в одному з волонтерських центрів Дніпра просять про допомогу. Кажуть, бракує людей для плетіння маскувальних сіток для військових. Камуфляжне полотно робить наших захисників непомітними для ворога і береже їхнє життя. Потреба в них на фронті завжди велика, адже сітки часто горять під обстрілами та сильно брудняться. Плетіння камуфляжного покриття затратне, зазначають волонтери. І зусиль треба багато, і часу. Водночас навчитися їх плести може кожен. У їхньому волонтерському центрі за місяць вже зробили з 4 десятка сіток. Та, на жаль, не встигають виконувати всі замовлення вояків, тому потребують додаткових рук. Як долучитися до плетіння, у прес-центрі відкритого розказав волонтер Леонід Русаков. Як зв'язатися? Можна через Facebook, Instagram знайти мене. Instagram leo.rusakov або Facebook Леонід Русаков, написати мені, що я такий-то, така-та, хочу допомогти, прийти або щось принести. Ми або зустрінемося з людиною десь в місті, або ми вже запросимо людину до себе, але ми знаходимося в центрі міста насправді. Народна розвідка. У Міноборони нагадали, як правильно та безпечно надіслати заявку до чат-боту «Є-ворог». Аби в кілька кроків надіслати звістку про окупанта, слід зайти до чат-боту із застосунку «Дія». Далі обрати опцію «Повідомити про колаборантів», вказати їхню геолокацію та додати фото або відео. За можливості описати, у чому ви підозрюєте цю людину та подробиці її допомоги ворогу. Якщо зняти колаборанта на камеру не вдалося, то можна надіслати заявку тільки з текстом, розповівши всі подробиці. Загалом вже понад 320 тисяч українців скористалося чат-ботом, щоб допомогти ЗСУ виявляти окупантів та планувати свої операції. Патріотичні футболки та амуніція для військових. На Дніпропетровщині на одне швацьке підприємство стало більше. Через бойові дії йому довелося переїхати з Лисичанська. До війни на фабриці виготовляли верхній водовідштовхуючий одяг, лижні костюми, дитячі комбінезони, куртки. Зараз напрямок інший. Здебільшого шиють аптечки, підгранатники, підсумки та плитоноски для військових. Директор підприємства Дмитро Косілкин ділиться. На новому місці починати доводиться з нуля, замість 10 кравчинь працюють тільки 2. Не змогли перевезти з Лисичанська й велике обладнання. Із собою взяли лише 20 машинок і автомати для герметизації швів. У планах за місяць набрати фахівців, а до кінця року вийти на колишні об'єми. Очень хотела на работу. Почему? Потому что без машинки как бы я себе не представляю. Я всю жизнь шью. И для меня проблемно, ну, очень скучаю за этим. Планы у нас огромные. Вот мы сейчас шьем футболки с принтами патриотическими. Сейчас мы уже смотрим на ситуацию по-другому. Да, мы понимаем, что нужно развиваться, расти и хотя бы до конца года восстановить те производственные мощности, которые у нас были. На сегодня, ну, то есть, смотрите, мы можем выполнять до 25 единиц футболок. Заказов у нас сейчас где-то 12-13, но, грубо говоря, эти работы, плюс потом мы планируем еще ассортимент и занимаемся над расширением ассортимента. 14 дніпровських шкіл готові до проведення національного мультипредметного тестування. Про це повідомили в мерії. У навчальних закладах відремонтували тимчасові укриття, а також забезпечили їх вогнегасниками, аптечками, біотуалетами та питною водою. Цьогоріч у місті понад 6 тисяч випускників 11 класів. З них майже 5 тисяч підтвердили участь у тестуванні. Основні сесії тесту у Дніпрі з 22 липня до 4 серпня. Проходитимуть вони у дві зміни. Це мультипредметне тестування передбачає наявність комп'ютерної техніки, яка відповідає вимогам, які нам надали Міністерство освіти та науки. Необхідно, щоб було мінімум 3 класи, які оснащені комп'ютерною технікою. У кожному класі 5-15 робочих місць. Окрім цих робочих місць, також одне робоче місце повинно бути для інженера і обов'язково один резервний комп'ютер. Також бездротовий доступ. Ми готуємо 3 кабінети для 28 учасників. Тобто 2 кабінети по 10 комп'ютерів і плюс для інструктора, і один кабінет на 8 комп'ютерів. Вже прокладений евакуаційний шлях до укриття. Укриття у нас знаходиться у підвальному приміщенні, це тимчасове укриття. На сьогодні вже ця частина підвального приміщення повністю готова для того, щоб прийняти учасників НМТ у разі сигналу тривоги.
1 вересня для шкіл, середина серпня для вишів та коледжів. Це рекомендація для старту навчання від Міносвіти. Учні сядуть за парти, як і раніше. Заклади вищої освіти 15 серпня. А перший курс та магістри почнуть науку із середини вересня і з початку жовтня відповідно. Окрім цього, МОН рекомендуватиме для тих областей, де безпекова ситуація складна, проводити навчання онлайн. На цьому у мене все. Команда «Відкритого» вітає всіх із Днем Конституції та бажає мирного неба та свободи. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. До зустрічі у наступному ефірі. Ми мужня країна, Україна!